Добрий вечір. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаївській облдержадміністрації відбулося засідання з представниками бізнесу курортного села Коблева, які вчора протестували на трасі М-14. Правоохоронці перевірили дотримання карантинних обмежень у закладах з нічним режимом роботи. Представники бізнесу курортної зони Коблеве приїхали до голови Миколаївської облдержадміністрації Олександра Стадніка. Просять, аби він ініціював внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 8 липня 2020 року про заборону в Україні роботи ресторанів, барів, кафе і нічних клубів після 23:00. Голова спільноти підприємців Коблеве Олег Бос говорить, до кінця сезону залишилося 6 вихідних днів і просить скасувати заборону на роботу закладів після 23:00. Ці півтора місяці ми відбиваємо всі наші вкладення в будівлі, ремонти, обладнання. Цього року червень ми працювали в мінус. В зв'язку з карантинними обмеженнями було дуже мало людей і були дощі. Сьогодні у нас 14 число. У той день, коли ми повинні були отримувати доходи, нас закрили. До кінця сезону залишилося 6 вихідних днів. Заради цих 6 вихідних днів ми готувалися рік. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олександр Стаднік сказав, сьогодні звернеться до Кабінету міністрів України з проханням вирішити дане питання. Якщо не вирішиться на державному рівні, вирішуватимуть на місцевому. Контролювати не тиждень, не дві, а сьогодні-завтра. Контролювати не тиждень-два, а сьогодні-завтра, тому що попереду вихідні, і людям треба знати, як далі працювати. Або ж ми будемо виходити на комісію ТБНС і будемо приймати самостійне рішення, взявши на себе всю відповідальність. Також я всіх попереджаю, не ображайтеся. Якщо ми з вами домовимось і заклади будуть систематично порушувати і не брати до уваги рекомендації, то будуть притягуватися до адміністративної відповідальності. У разі повторного порушення ми будемо рекомендувати закрити такі розважальні заклади. Юрист Андрій Толпекін говорить, постанова Кабінету міністрів про заборону в Україні роботи ресторанів, барів, кафе і нічних клубів після 23:00 антиконституційна. Є стаття 42, є право свободи на підприємницьку діяльність, обмеження будь-які згідно даної статті можливі тільки згідно закону. Постанова, яка прийнята 8 липня, номер, наскільки я пам'ятаю, 588, щодо обмеження роботи розважальних закладів, харчування з 23 до 7 години, я вважаю, є протизаконною. На сьогоднішній день є відповідний термін, на який сподіваються бізнесмени в курортних зонах, і кожна доба для них – це їх заробіток. Якщо вони його не отримають, в зв'язку з цим вони будуть стануть банкротами. Ті спалахи, які ми маємо на сьогодні, вони, звичайно, не пов'язані з такими закладами, але це приклад того, як люди інфікуються за умов тісного контакту, спільного вимушеного перебування навіть у виробничих приміщеннях. А якщо говорити про нічні клуби і заклади подібного типу, то, звичайно, що там ризик інфікування дуже-дуже зростає. Олег Бос говорить, якщо влада не прислухається до підприємців і не дозволить працювати розважальним закладам в Коблеве після 23-ї години, люди перекриватимуть дороги масштабніше. Нагадаємо, 13 липня на трасі М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ біля автостанції Коблеве представники бізнесу влаштували мирну акцію протесту. Люди вимагали скасувати обмеження роботи розважальних закладів після 23:00. Як відомо, Кабмін в рамках боротьби з поширенням коронавірусу заборонив в Україні роботу ресторанів, барів, кафе і нічних клубів після 23:00. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На розі вулиць Генерала Карпенка та Кривова в результаті ремонтних робіт був пошкоджений газопровід. Мешканці житлових багатоквартирних будинків на вулиці Левеневців 25/29, 25/30, 30/3 та на вулиці Кривова 8 більше доби відключені від газопостачання. Так наші два дома. І що діти два дома, говорять? А без слава не того. Ну так діляйте з утра вчора, 9:30 утра.
Віра Біла – пенсіонерка. З 1978 року живе у багатоквартирному будинку по вулиці Леваневців, 25/29. Її будинок знаходиться на розі вулиць Генерала Карпенка та Крилова. Тут ведуться роботи з реконструкції перехрестя. 13 червня після 9 години ранку пропало газопостачання. Зараз змушена готувати обід на електричній плитці, розповідає жінка. Ну що це? Это хорошо, что папа оставил от себя наследство. Это ужас. Подовження перехрестя почали у кінці квітня 2020 року. Мешканці двох будинків по вулиці Леваневців 25/29 та 25/30 були проти. Збирали підписи, подавали до департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Там відповідали, що перехрестя будуватимуть. Юридично обидва будинки зведені по вулиці Леваневців. Колишній спортивній. Але в міських проєктах ця вулиця є подовженням вулиці Крилова, розповідає замісниця голови об'єднання співвласників багатоквартирного будинку по вулиці Левеневців 25/29 Любов Валуйська. Як почали це все розривати, виявилося, що в проєкті багато невідповідностей, дуже багато комунікацій, яких в проєкті немає. Ось все це стало на місці. Ями риють, риють там, де кабель знайшли, там трубу, а в проєкті немає. Ось така ситуація. І обіцяли зробити до кінця липня, тепер обіцяють зробити до Дня міста. Але з такими темпами, як вони це все роблять, навряд чи це зроблять. Ще й без газа лишили. Подовженням перехрестя займається підрядне товариство з обмеженою відповідальністю «Новіком Інновейшн». Там говорять, що аварія сталася випадково. Врізка газової труби на проєкті не зазначена, говорить виконроб товариства Роман Голіков. Врізка. Її зацепили. Газовички повинні були ще відремонтувати вчора. Заявлення було подано ще, ну, одразу після обіду. І до сих пор їх немає. Скажіть, пожалуйста, ви бачили проєкт, що там газова труба є? Ні. Це врізка в здані. Тобто в проєкті її не було? Так. Да. У департаменті житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради говорять, подовження перехрестя законне, проводиться з урахуванням усіх звернень. До нас підписи не приходили. Декілька раз за участю депутата міської ради проводилися наради за участю голів ОСББ, за участю представників мікрорайону Леваневці. Розглядали проєктні рішення, які мешканцями погоджені, були згодні, за виключенням декількох мешканців вказаних у фактах будинків. А також підтверджують слова виконроба. Відповідно до схем, відповідно до проєкту, відповідно до зйомки, там мереж. Мережі відсутні. Тобто підрядник, проводячи роботи, не знав, що там проходять інженерні комунікації. Відповідно, коли стався порив, визвали службу «Миколаївгаз», які виставляють на сьогодні рахунок підрядної організації. Підрядна організація має сплатити кошти за відновлення пошкодженого трубопроводу. В акціонерному товаристві «Миколаївгаз» говорять, в проєкті газова врізка була внесена. Підрядна організація почала роботи без представника «Миколаївгаз». Підрядна організація перед тим, як проводити ці роботи, звернулася до нас з проханням погодити ці роботи, тобто з питанням, чи присутній газопровід на даній території. Ми сказали, що так, він присутній, він залягає на певній глибині, там, в певному місці, але дали добро на проведення цих робіт, тому що можливо це провести без пошкодження газопроводу. Але для цього повинен був присутній бути фахівець газової компанії, для того, щоб скеровувати дії цієї компанії, тобто на яку глибину, в якому місці саме копати. Тобто вони могли, наприклад, викопати до якогось певного там півметра чи метр, а далі вони мали вже це робити або вручну, або якось для того, щоб це зробити максимально безпечно. Підрядна компанія погодилася платити усі ремонтні роботи щодо відновлення газопроводу. Зараз йде процес оформлення документів, ми робимо це максимально швидко. Скоріше за все, сьогодні вже почнуться ось ці відновлювальні роботи, але вони триматимуть певний час, тобто це, можливо, десь день-два. Ми сподіваємося, що завтра вже ці роботи будуть закінчені і до кінця завтрашнього дня ми сподіваємося, що газопостачання буде відновлено. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Станом на 14 липня на Миколаївщині виявлено 7 нових випадків захворювання на COVID-19. Усього зареєстровано 494 підтверджених випадків. З них 68 людей – працівники медзакладів. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. 5 нових випадків зафіксовано у Березанському районі, по одному випадку у місті Миколаїв та Южноукраїнськ. За минулу добу одужало 15 пацієнтів. Усього за період – 385 людей. Нових летальних випадків не зафіксовано. Цим вихідними миколаївські правоохоронці в обласному центрі та на Чорноморському узбережжі провели роз'яснювальну роботу щодо недопущення порушень санітарно-епідеміологічних правил і норм у період карантину. Перевірили 556 об'єктів. Поліцейські перевірили роботу нічних клубів, кафе, барів та ресторанів. Думаю, у вас про нововведення постанови Кабінету Міністрів 580 від 8 липня 2020 року про те, що в пункті 3 доповнено про те, що заклади, які здійснюють видачу здобутків, харчування, а також розважальні заклади, повинні бути зачинені з 11 години до 7 ранку. Перевіряємо, то відповідно. Доброго вечора. Ми про це знаємо. Близько 5 години вечора мені надійшла інформація про те, що наші заклади повинні працювати з сьогоднішнього дня з 7 ранку до 23.00. Що ми зробили? Переклеїли на наших табличках час, у якому зазначено, що ми працюємо тільки з 7 ранку до 23.00. Рівно о 23.00 я особисто зачинив всі наші виходи з нашого ресторану. Наші відвідувачі можуть замовити у нас на експрес-вікні і машини на Макдайві. На даний момент в ресторані знаходиться тільки три групи відвідувачів, які зайшли до ресторану раніше 23.00. Вони у нас скупились і сидять, кушують. Як тільки вони закінчать, я їх відразу випустю з ресторану. Було здійснено профілактичний рейд, проведено спілкування з адміністраторами розважальних закладів нашого міста. Їх було попереджено про недопущення порушення карантинних обмежень. Дані заходи здійснюються відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 392 від 20 травня 2020 року. Дані заходи передбачають заборону роботи на період карантину розважальних закладів, нічних клубів, барів, ресторанів, кафе, кафетерій в період часу з 23 години ночі до 7 години ранку. На території Миколаївської області продовжуються карантинні заходи з метою виявлення або попередження здійснення правопорушень у сфері дотримання карантину. За інформацією управління превентивної діяльності, було створено 56 мобільних груп, до яких увійшли 110 поліцейських. Окремо до патрулювання у зоні відпочинку села Коблеве на добу залучалося 40 нацгвардійців, 14 працівників рот поліції особливого призначення та 9 піших патрульних. Відносно директора одного з нічних клубів складено адміністративний протокол за статтею 44.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушення правил щодо карантину людей, який у подальшому направлено до суду для прийняття рішення. За такі правопорушення передбачено накладання штрафу на громадян від 17 до 34 тисяч гривень. Для посадових осіб штраф від 34 до 170 тисяч гривень. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв. Відсутність грошей, документів на землю, бухгалтерського обліку. У садівничому товаристві «Бузький», що поблизу Малої Корнихи, зникла документація, пов'язана з діяльністю кооперативу. Оксана Безручко, яку обрали на посаду голови товариства 6 червня, розповідає, після обрання не змогла потрапити до приміщення, де зберігається документація товариства. А тут ми зрізали замок в присутності членів правління, бо це ж садоводчиська. В присутстві свідків і ревізійної комісії, яка переписала все, що тут знаходиться. Не вистачає установчі документи. Це статут з мокрими печатками, це документи на землю, бо в нас 33 гектара – це наша земля, це повинні бути документи за землю. Немає ні бухгалтерських отчетів, ні протоколів зібрані за багато років, тобто там же ж, де його вибирали. Ніяких документів. Оксана Безручко говорить, документи зникли у червні. У їх зникненні звинувачує колишнього голову товариства Олександра Піскунова та бухгалтера Ігора Охрима. 6 числа відбулися збори загальні, які по статуту мають право переобрати як голову правління, так і весь склад правління разом з ревізійною комісією.
І збори пройшли, в нас зібралось дуже багато людей, кворум, перший раз за багато років. Одностайно проголосували за зміну голови. На що не він, не бухгалтер, не віддають ні документи установчі, ні печатку, ні бухгалтерські ніякі документи. Ну, в общем, все забрали і десь собі хранять вдома, я так розумію, тому що тут немає нічого. Зарплати не виплачуються вже другий місяць. Ну, на роботу вони не являються з марта місяця. До садівничого товариства «Бухський» входять 620 дач. Дачник Дмитро Кондратюк говорить, конфлікт між власниками ділянок та колишнім керівником виник на початку 2020 року. Тут в январі або в феврале згорів трансформатор. Тут в січні або лютому згорів трансформатор чи лічильник. У цей момент ті жителі, які проживають тут, на садівництві, звичайно, у березні підняли бунт. Ось тут чоловік 30. Оксана Безручко каже, окрім документів, зникли гроші товариства, які внесли дачники. За її підрахунками, ця сума складає близько мільйона гривень. Ми ж можемо остатися без світа, ми оцю за 8. Тобто люди, в яких знаходиться каса, вони попросту можуть не проплатити за світ ресу. І нас тут же ж одріжуть, бо в нас авансом іде світ. Ми об'язані заплатити авансом наперед. Це налоги, це подоходні, це пенсійний, це оренда за землю. Це вони можуть просто це все не заплатити і нас оштрафують на огромну суму ці всі організації. А ми не можемо не подати ні воду, ні світ нормально підключити, бо в нас же ж немає коштів, ми не можемо ні електрика пригласити, нікого. Понімаєте? Люди здали гроші свої, заплатили за дачу, а їх немає. Колишній бухгалтер Ігор Охрим від коментарів відмовився. Попередній голова кооперативу Олександр Піскунов у телефонній розмові підтвердив, що документи товариства у нього. Надати коментарі на камеру чоловік відмовився, як і повідомити, чому не передає документи новому керівництву. Юристка Ольга Савицька говорить, дійсними результатами зборів може бути лише у випадку, якщо не порушено порядок скликання цих зборів, і колишній голова мусить передати усю документацію та гроші кооперативу новому голові. Завтра їм потрібно буде укладати договір на світло, на воду, податок на землю платити, а у них нічого немає. Їм перестануть постачати згодом електроенергію, перестануть постачати воду. Старий голова, він має намір оскаржити в суді, визнати протокол цих зборів недійсним. До тих пір, поки в суді не визнали недійсними протокол зборів, вони апріорі вважаються законними. Значить, апріорі він повинен все це їм передати. Якщо попереднє керівництво садового товариства Бузького не поверне новому керівництву документацію та печатки, то садоводи залишаться без світла та води. Олександр Гресь, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаємо гарного вечора та хороших новин.